глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Полковник армії США у відставці і колишній директор Ради національної безпеки США з питань Європи Олександр Віндмен зауважив, що удари по Криму варто сприймати як застереження, що будь-які спроби організувати так звані референдуми для анексії окупованих територій на сході і півдні України будуть мати тяжкі наслідки. В українських і американських очах Крим – це окупована територія, тому цілком справедливо, що війна його стосується теж. Але якщо Росія розцінить це як атаку по російській території, тоді заборонених прийомів більше не буде. Можливо, саме тому в Москві намагаються зберегти неоднозначність, припустив Кіммедж. Підкреслимо, у Криму внаслідок вибухів на російському військовому аеродромі в Новофедорівці знищено склад авіаційного озброєння. Це видно з сили вибухів після хлопків. Крім того, ймовірно, знищено російські військові літаки. Про це в ефірі телемарафону заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Також говорять про десятки загиблих російських військових. Через вибух, який ми спостерігали на відео, зрозуміло, що вражений склад авіаційного озброєння, тому що була детонація серйозна. Будь-який аеродром вивести з ладу – це добре. А якщо там додатково знищено з десяток літаків, то це буде справжня невелика перемога, заявив Ігнат. А ось про можливі втрати серед особового складу окупаційної армії повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». За даними каналу, загинуло щонайменше 60 російських окупантів, понад 100 отримали поранення. Від самовільного підриву боєприпасів загинуло не менше 60 і поранено більше 100 пілотів і цивільних осіб, які обслуговують аеродром. Багатьох не можуть знайти, оскільки їх тіла перетворилися на попіл після згоряння, 1500 тонн авіаційного газу та вибухів сотень тонн авіаційних боєприпасів, складованих на аеродромі, замість того, щоб бути в підземних сховищах, сказано в повідомленні. Крім того, посилаючись на дані розвідки, «Кримський вітер» пише про значні втрати у військовій техніці, розташованій на аеродромі в Новофедорівці. Вогнем і осколками, що падають зверху, знищено або пошкоджено майже всі літальні апарати, розміщені в момент вибуху на аеродромі, зруйновано обладнання зв'язку та радіолокації. Щоб відновити аеродром, знадобиться не менше року, заявили автори повідомлення. Нагадаємо, напередодні 9 серпня прогриміли вибухи на російській авіабазі в Новофедорівці біля міста Саки. Російські окупанти одразу поспішили заявити, що причиною вибухів стали не запущені українськими військами ракети і не диверсії, а порушення правил безпеки під час розвантаження снарядів та головотяпство. Загарбники щосили намагалися переконати, що постраждалих унаслідок потужних вибухів немає, хоча згодом вимушені були визнати одного загиблого та 5 легких поранених. Також окупанти заявили, що російські літаки, зібрані на аеродромі, не постраждали. При цьому за 400 метрів від епіцентру вибухів ущент вигоріла автомобільна стоянка. Відповідне відео з'явилося у мережі. А у Генштабі після вибухів у Новофедорівці в Криму відзвітували про знищення 9 ворожих літаків. 10 серпня окупанти запровадили у Новофедорівці режим надзвичайної ситуації, але продовжують мовчати про втрату літаків. Тим часом в Джанкої і Бальбеку паніка. Техніка масово ринулась роз'їжджатись. Літаки тепер постійно піднімають по тривозі, адже очікують удар і по інших стратегічних аеродромах РФ, хоча вчора згорів один із найбільших. Аналогофнітне ПВО не допомогло. Якщо Україна стоїть за низкою вибухів на російській авіабазі в Криму, це зможе призвести до ескалації війни, яку Росія розв'язала в кінці лютого. Про це пише NewsWeek. Так вважають експерти, з якими поспілкувалося видання. У вівторок з'явилося відео вибухів на авіабазі поблизу містечка Саки в анексованому Криму. В Міноборони РФ заявили, що здетонували авіаційні боєприпаси, вбивши одну людину і поранивши ще кількох. Але поки Москва намагається переконати, що ніякої атаки на базу не було, газета «Нью-Йорк Таймс» повідомила з посиланням на українського чиновника в сфері оборони, що саме Україна завдала удар. Професор і голова кафедри історії Католицького університету Америки Майкл Кіммедж вважає, що якщо українська причетність підтвердиться, ескалація війни точно може відбутися. Він пояснив, що існує дві причини, чому цей епізод справді важливий для Росії. По-перше, останнім часом була серія вибухів на російських складах боєприпасів. І це серйозна військова проблема, яка стримує Москву і дорого їй обходиться. Інші експерти вважають, що український удар по Криму може стати поворотною точкою або послати чіткий сигнал у війні, яка триває вже півроку. Журналіст і аналітик з питань Росії Яїр Навад сказав, що якщо Україна стоїть за вибухами на російській авіабазі, тоді це серйозна зміна у війні. Я б навіть сказав, що це може стати початком нового етапу у війні, додав він. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!